Це «Розклад Кулініча» на «Апостроф ТВ». І просто зараз у нас в гостях людина, яка серед інших вчила уму розуму депутатів і «Слуги народу» у курсах «Трускавці». Безперечно, один із найкращих економістів України, якому попри це не знайшлося місця у кабміні Дениса Шмигаля. Хоча, як сам каже, певні варіанти все ж таки були. Коротке досьє на нашого гостя. Далі в ефірі. Тимофій Милованов – доктор філософії, екс-міністр, український економіст, спеціаліст з макроекономіки та теорії ігор. Розлучений, дітей немає, спортсмен-любитель. Народився 1975-го в Києві, випускник КПІ і Києво-Могилянської академії. 1999-му отримав ступінь магістра економіки в Київській школі економіки. Тривалий час викладав в європейських і американських вузах – чесний президент Київської школи економіки. У 2014-му повернувся до України, де просуває в українському медіапросторі ідеї ринкової економіки та необхідності ліберальних реформ в країні. У 2014-15 роках входив до списку найкращих українських економістів за версією Forbes Ukraine. Широкому загалу став відомий після того, як організував «Трускавці» тижневий курс молодого депутата для майбутніх депутатів фракції «Слуга народу». Сам Тимофій Милованов говорить, що в нього важкий характер і дуже напружений графік, який неможливо поєднувати з особистим життям. У 2004-му він спробував створити родину, але шлюб довго не протримався, і в 2008-му вони розлучилися. В інтерв'ю 24-му каналу відверто зізнався, що з майбутньою дружиною познайомився в нічному клубі, а королем жіночих сердець був під час життя в США, а місцем знайомства часто ставали танці. Вітаємо Тимофія Милованова в студії «Апостроф ТВ». Пане Тимофію, добрий вечір. Добре. Як вам візитівка? Слухайте. Нормально. Така різностороння людина, розумієте? Я не знаю, де ви знайшли то фото з танців, там Оксана Сідольська на фото. Вона зараз дуже відома міжнародно, там та один з найкращих тренерів з кізомби в Києві живе. Я не знаю, я дуже радий, що ви її знайшли. В мене таких фото не було, я б знав би, сам показував, я з такою дівчиною. Ну ми потім, якщо що, вам скинемо або заліво кудись, не питання. Слухайте, важкий характер. Ну я продивився безліч інтерв'ю з вами, і ви в мене були на інтерв'ю. Я би такого не сказав, чому це проявляється? Ну, не знаю, в тому, що не завжди ж я такий рівний, інколи сварюсь сильно. Коли мені щось потрібно, я дуже там ламаю, перебиваю це, борюся за своє. В цьому плані важкий характер. Вам доступні всі методи для цього? Чи є якісь певні заборонені кроки, які ви ніколи не зробите? Ні, ну звичайно є заборонені. Ну, але от у нас була рада директорів Київської школи економіки пару днів назад, і в суботу я дуже наполягав, що має бути IT-департамент, ми бакалаврат запускаємо, що от має бути нова, що це комп'ютерні науки, це наше майбутнє. Мені там всі говорили, що це, ну хтось підтримував, хтось не підтримував, але хтось говорив, треба обережніше. Ні, і бився, і там і Нобелівський лауреат був, і здається, там і один з найкращих, найбільш цитуємих економістів в світі, до речі, України, це Юрій Горніченко. Я з ними сварився так, що що вони, ну, були роздратовані. Я відстоював, казали, що дуже strong, англійською кажуть. You came out very strong. От, більш ніж прийнято, то я можу таке робити. Добре, а з вами загалом можна домовитись? Можна, так. З усіх питань? Ну, залежить від... Давайте спробуємо про щось домовитись. Ну, дивіться, ось давайте домовлятися. Кабмін Олексія Гончарука, ага. Так? Ну, на жаль, не сталося, йому попрацювати довго. А скільки загалом? 3-4 місяці? Скільки було? 6 місяців. 6 місяців, трошки, відповідно, да, так? Плюс-мінус, так. От. А про що з вами домовлялися? Про те, що я зможу робити реформи, про якісь умови. Якісь умови, до речі, не виконали. Там про зарплату, про якісь інші, а якісь умови виконали, що не будуть втручатися в кадрові призначення, чи мені дозволять робити структурні реформи, такі як ринок землі, чи там трудовий кодекс. А ви від кого ви отримували карт-бланш? Від Олексія і від президента, тому що Олексій привів нас до президента, мене було інтерв'ю, і там була розмова. Там Богдан був, так? Богдан і... До речі, Єрмак теж був там на цих зустрічах. А от від них отримав, але перш за все від президента. В чомусь ви відчували утиски певні?
якусь несвободу, чи то пак неволю в якихось кроках чи діях? Та ні, так вони, ну просто політика – це складна, токсична штука. Так всі, ви ж мали всі займатися економікою, пане Тимофій. Ну, економіка і є політика. Хоча це є, та, певний, да, вимір того. Це політика, економіка. Дивіться, наше горе в Україні, ну, наша бідність, неспроможність стати успішною країною полягає не в тому, що ми не знаємо, що робити, а в тому, що ми не хочемо це робити, в політичних причинах. От ми так країну доїмо, от що було, да? І будемо, якщо не станемо ринковою економікою, то так і залишимося банановою республікою, яка вже нічого не буде, буде колись гарні будівлі, от як ця, да? Угу. Тому потрібно тут боротися за ринкову економіку, за конкуренцію. Люди бояться, не хочуть цього робити. Люди? Ну хто люди? Дивіться, там... Ми з вами, ви конкуренцію любите? Окей, там всі хочуть жити добре. Всі хочуть, а це інше. Воно ж не робиться. От ви конкуренцію любите? Так. Та ні, це неправда. Ні, конкуренція, конкуренція тебе робить краще. Тебе робить краще. Да, це відповідно гарна теорія, але на практиці, коли бізнеси починають конкурувати, якщо ми зараз з вами підемо працевлаштовуватися до когось, ну, наприклад, і виберуть мене, а не вас, ви будете на мене сердитися? Ну, звісно. Ну, бачите. Але ж це не означає, що це погано. Це не означає, тобто, але злитися ви будете. Я маю тоді, да, проаналізувати, чому саме Тимофій Милованов. А ви готові, наприклад, зрозуміло. А ви готові, щоб у вас не було пенсії ніякої? Ніколи? А ніхто не готовий до цього. А було б добре для економіки, щоб ми б сказали, що ви на свою пенсію не розраховуєте, накопичуєте самі. Слухайте, тут ви підтримуєте фактично Дениса Шмигаля. Ну, я не підтримую, тому він це витягнув. Чи ви згодні з цим прогнозом? Я згоден з тим, що потрібно на себе брати відповідальність і потрібно говорити людям правду, що не буде ніяких пенсій, або вони будуть, а будуть дуже маленькі, тому потрібно накопичувати самим собі. А коли треба брати цю відповідальність? Зараз вже треба. Ну, давайте, накопичуєте... дайте пораду, як колишній та очільник Мінекономрозвитку. Ні, я як економіст можу. Нашим глядачам з Тимофій Милованов радить на пенсію збирати з... Зараз. З 16 першого... років. Так, коли почали заробляти. Але ви маєте подумати, якщо, наприклад, ви отримуєте гарну освіту, або у вас все йде добре, то, можливо, першу частину життя, там 5-10 років, можна не зберігати. Але коли ви вже почали заробляти і бачите, що у вас такого прогресу, ну, зростання немає кадрового, ну, кар'єрного, угу, але ви більш-менш вже, то потрібно відкладати. Але насправді відкладати потрібно завжди. Навіть якщо ви мало заробляєте, відкладайте 5%. Мені тут баталії ведуться і публічні, і на Фейсбуку, і в соцмережах. Кажуть, люди бідні, не можуть. Як вони можуть відкладати? Да, я не вірю в це. Відкладайте 5%. Ніхто не просить вас відкладати 30, да, чи 50, чи 10. Навіть відкладайте. Не виходить 5, відкладайте 2. От є у вас 10 гривень чисто. Ну давайте, щоб у вас вдома було 5 тисяч гривень накопичено за рік. Да? Можете накопичити? Ну, приміром, так, хай буде. Да, відкладайте по 50 гривень. 100 разів так зробили за рік. Да? Але що ж, ви ж потім їх витратите. Да? Вам захочеться чогось під Новий рік, там подарунок чи комусь. І витратите. Проблема ж не в тому, що ми не можемо заощаджувати, а в тому, що ми не можемо стримати себе і не витратити. От так і все суспільство. Да? Тобто, чекайте, міністр Рева свого часу казав про не зовсім гарну культуру харчування в Україні. А ви зараз кажете про недолугу культуру фінансову для наших спільних? У нас слабка фінансова грамотність. Наприклад, навіть якщо ви вирішите собі відкладати гроші, більшість людей не знає, що з ними робити, куди вкласти. Ви ж багато не відкладали? Я, так, да, багато. Ну, скільки це? Ну, дуже багато. Ну, порядок, скільки там нуликів? 2, 3, 4, 6? Зараз я порахую, зараз я вам скажу. Ну, приблизно. В гривнях нуліків треба порахувати. Значить, це ви конвертуєте з офіційним 1, курсом? 6, коротше, 7 щось таке нуліків, може більше, не знаю. Угу. Багато нуліків. Мені стане. Угу. Добре. А про особисте життя. Робота забирає багато часу? Да, на жаль. Все. Зараз більше забирає чи менше? Зараз менше. Порівняно з роботою з міністерством найгірше було, там взагалі просто по 6 годин спали, життя ніякого немає. А зараз нормально таке трохи. Ну, я працюю багато, але порівняно з міністерством, це, як вважаю, тепер все життя – це відпустка. Да? Угу. Добре. А про ваше життя в Сполучених Штатах Америки, так? Багато там жіночих сердець розбили? Ну, так не можна. Це вони мені порозбивали. Вони? Да, да, звичайно. Це навпаки все. Це ми так кажемо, чоловіки, що от ми розбили жіночі серця. Але насправді ми ще більш вразливі, ніж... Ну, я закохуюсь, закохувався, да, і мені боляче, коли там
щось не виходить. Ви перші рвете чи з вами? По-різному буває. Це так? Ж, знаєте, залежить. А, бо, здається, тому що пам'ятаєш, хто з тобою, хто тебе послав, да? То здається, ну, що тебе більше. Да? Коли ти сам, то ти так не дуже. Та, яка ти любов хто була? До, а, було. Да, щось таке, а потім нагадаєш. А от ті, коли тебе, кажуть, до побачення, це тобі боляче. Да? Ну, в моєму випадку, то ті я пам'ятаю. І здається, що воно тільки воно і було. Давайте далі продовжимо розмову після ось наступної інформації про нашого гостя. Прошу. Тимофій Милованов не раз заявляв про те, що він прихильник мінімалізації ролі держави в економіці. 2014-го він став співзасновником і редактором Fox Ukraine – групи українських і зарубіжних економістів, які досліджують публічну політику України. У 2016-му Милованова призначили членом наглядової ради Нацбанку сроком на 5 років, а деякі ЗМІ почали пов'язувати його з Джорджем Соросом, який має неоднозначну репутацію в Україні та за її межами. Того ж року Милованова підвищують до посади заступника голови Ради Національного банку України. 29 серпня 2019-го Верховна Рада 9-го скликання проголосувала за новий склад Кабміну. Парламент підтримав кандидатуру Милованова, запропонованого новообраним прем'єром Олексієм Гончаруком, на посаду голови новоствореного Міністерства розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства. У березні 2020-го Верховна Рада під час позачергового засідання розпустила Кабінет міністрів Олексія Гончарука, разом з яким з посади пішов і міністр Тимофій Милованов. Пане Тимофій, а взагалі міністр Гончарука був крутим чи не дуже? Ну, мені подобався, він такий ідеологічно правильний був. А чому ж тоді ці ідеї не зайшли? Ну, щось зайшло. Ну, щось. Я розумію, але на загал сам президент, коли з трибуни виступав, казав про те, що так, гарні хлопці і так далі, але ось нам треба щось більше, щось краще. Ну, завжди, ну, дивіться, в них там політичний конфлікт між Гончаруком і Зеленським. Звичайно, там Гончарук буде казати, що я правий, там корупція і інша, а Зеленський буде казати, вони не впоралися. Ну, це правила гри, да? Тому в цьому ніякої інформації немає. Тобто, по суті, не про якісь KPI, та ефективність, та якісь, уряду, ну, а просто якісь політичне рішення? Ну, це політичне рішення, так, да, звичайно. Це політичне рішення, так, да, там хтось щось хотів його змістити. Це, знаєте, як в політиці кажуть, я ж цього не знав, кажуть, коли ти заходиш завдяки. Так. От в тебе там кар'єра, рейтинг, хтось політичний капітал собі набрав, хтось експерт, хтось технократ, когось комусь купили позицію, на жаль, таке в Україні буває. А з моменту, з першого дня, що ти зайшов, твоя задача, щоб тебе звідти не зняли. От, і ти залишаєшся, як то кажуть в лапках, вопреки. Да? От. І тому це зовсім інша робота. З першого дня ти починаєш боротися з тими, хто хочуть або стати твоїми наступниками, або кому не подобаються твої рішення, або якось балансувати. Тому це зовсім інші роботи. Ми бачимо, дивіться, ми бачимо по нашим президентам. Вони вибираються завдяки їх... Так. І зразу в них рейтинг починає падати після цього, тому що на них йдуть опозиція, починає критикувати. Це люди роль опозиції приходять. Така. Да, да, вона переходить. Да. Ну, десь олігархи починають в якийсь момент їх качати. На початку вони їх підтримують. Ну, коротше, це стандартні правила гри, на жаль. В Україні і в усьому світі вони, може, трошки різні, там десь олігархів немає. А олігархи качають нинішнього президента, нинішній Кабмін? Ну, і чи качали є. Вони тоді? Да, і Кабмін Гончарука? Да, є трошки. Вони так обережно роблять. А що значить качати? Це ну, критикують. Хтось критикує більше, хтось менше, хтось на телеканалах, хтось там всередині там домовляється про щось. Ну, але ж це нормально. Ну, критика нормально, це має бути. Дивіться, нормально і нормально, коли це маніпуляції, це не дуже нормально. Коли, наприклад, там прем'єр-міністр чи міністр хоче, чи президент там якусь галузь приватизувати, чи там якісь тарифи на щось змінити, да, полегшити там якусь конкуренцію створити. На нього там відкриває таку пасть великий телеканал. Я говорю саме про великий, який може, то і президент, і прем'єр, і міністр стають більш обережними. Угу. А, ви це говорили, що не бачили себе в Кабміні Шмигаля, хоча, судячи з ваших же слів, були якісь варіації. Ну, пропонували бути могло міністром агро. Могло статися? А хто вам пропонував? І з президентом розмова була, і з Єрмаком, і з, ну, з іншими людьми, да, з Арахамі, ну, тобто з фракцією була розмова. Да.
Тобто і не сталося? Не сталося. А що могло б статися, аби ви дали добро тоді? Ну, я тоді, ну, по-перше, це як швидко відбувалося, це мені не сподобалося. Дві людини в цьому Кабміні. Це, по-перше, Уманський був тоді, ну, і Ємець, але їх зняли швидко. От в цьому трохи іронія, певна, є. А зараз до фінансово-економічного блоку у вас питань немає? Ну, мені Марченко подобається, я його розумію. Я його навіть колись намагався заманити в Київську школу економіки, працювати головою, ну, віце-президентом по напрямку. Ну, він тоді ще не був такий крутий, відомий, знаєте. Але теж тоді він тоді пішов працювати заступником голови адміністрації з економічних питань, то при Порошенку було. От, ну, таке. Але я до нього добре ставлюсь, у мене гарні стосунки з ним. А Ігор Петрашко? Ну, я його не знаю, насправді. Просто я з ним пару разів зустрічався, і зустрічався після того, там, здається, чи Шмигар мене з ним познайомив, чи щось. У мене з ним рівні стосунки, от, але він працював в бізнесі, в банківському бізнесі, там, де, ну, я не дуже його знаю. Ви схвально ставитеся до оцінок, які звучать на адресу фінансово-економічного блоку уряду Дениса Шмигаля, які часом лунали від президента, від лідерів. Ну, що є певні питання, та, і хто зна, можливо, ми там за підсумками бюджетних процесів побачимо нових людей. Ну, я так не робив. Коли я, наприклад, хотів звільняти людей, я ніколи їм не говорив, що я хочу звільняти. Це, можливо, такий інструмент, ну, управління. Да? Що от, я такий не використовую, я роблю по-іншому. Наприклад, я завжди казав, коли я прийшов і став міністром, там були заступники багато, я всім казав, да, працюємо, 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 і всіх звільнив. Ну, це підступно. Це по-американськи. Ви собі так наживали ворогів. Це по-американськи. Тому що я не можу. Ну, і коли я починаю людині говорити, що я її звільню, вона може щось наробити поганого. Там. А я ж відповідаю, перш за все, не за те, щоб я їй подобався, там, підступно чи не підступно, знаєте, по-пацанськи, да, оце, щоб такого не було. Моя відповідальність перед державою. І коли я керую міністерством, якщо я когось хочу змінювати, я не можу цій людині сказати. Оце дуже американське. Тебе всі будуть посміхатися, а приходиш додому, а насправді йде до побачення. Да. І я так само в Київській школі економіки, коли в 16-му році став президентом, і я звільнив, здається, 84% людей за півтора роки. Тобто, майже всіх почистив в адмінперсоналі. І я нікому не казав. І це завжди для людей було сюрпризом. Тому що тоді вони не можуть нагадити тобі. На жаль, це от така боль є керівника, да? Що ти маєш бути несправедливим і по-людськи неправильним, але це важливіше, що ти працюєш на якусь мету, на організацію. Ну, такий хитрий підхід. Добре. А на які хитрості вам доводилося йти, перебуваючи на посаді очільника Мінекономрозвитку? Ну, я би не сказав, що це хитрий. Це просто принцип. Да? І багато інших принципів є. Один з принципів, який я використовую, думаю, більшість політиків не використовує, я намагаюся не переходити в особисті битви. У мене єдине було от, з Юлією Володимиром Тимошенко. Там така битва на ефірах була, і там вже десь... Є слово «заруба» для цього. Заруба. Ну, навіть на мене навіть в суд подали, там, чи щось таке кажуть, да? Але що я там погано поводився собі. Але це більше ідеологічно теж. Я до неї ставлюся не як до людини, а як до символа, да? Який несе певну ідеологію. Я проти цієї ідеології. Тому я атакував не її особисто, а атакував ідеологію. Але на рівні топових політиків це нормально. А на рівні роботи такої політичної, знаєте, якщо ви хочете робити якісь зміни, якщо ви хочете щось, ну, от якусь реформу робити правильно, то вам не можна собі дозволяти бути людиною. Людиною в сенсі емоційною. Да? Тобто ви можете емоційно, ви можете бути артистом, ви можете там всякі трюки придумувати, да? Дурака включати, або навпаки там хайповати. Але ви не можете собі дозволити по-справжньому ображатися на людей. Тому що якщо ви починаєте ображатися на людей, то у вас емоція застилає вашу мету. Да? І коли ви стаєте оцю в особисту боротьбу переходити, це українська хвороба. У нас дуже-дуже багато, що люди один на одного готові перегризти в політиці. Це робота така. Не потрібно кидатися один на одного. Навіть якщо він твій ворог, тобі потрібно 226 голосів, щоб кудись хоч рухатися. Угу. Вперед, ліворуч, праворуч. Тому потрібно навчатися знаходити спільну мову. От є таке англійською, ну от мене один з таких федеральних прокурорів, антикорупційних Сполучених Штатах Америки, українська діаспора, колись мені сказав, каже, потрібно, you have to get along. Mm-hmm. Get along – це
знаходити спільну форму, йти разом. Це, він каже, не означає you have to go along. Це не означає, що ти маєш погоджуватися з їх позицією. Так. Да? От в мене багато цих фоток дня було, коли люди казали, що типу, як ти можеш робити фотку дня з тією людиною? Це ж упирь. Да? Ну, такого багато. Але, з ким ми тоді фотовались? Ну, з ким я тільки не фоткався, але я з усіма фоткався. Не про всіх ж казали, що не це про всіх, упирь. Але знаєте, в чому цікаво? Що для кожного упир свій. Да? З ким не зафоткаєшся, тобі кажуть, що... Ви зараз як про українську політику. Ну, от воно так і є, да. І там, от, знаєте, коли от була така розмова з колишнім одним міністром економіки, він мені каже, я, ну, не мені, а і друзям каже, як Милованов міг сфоткатися з цією людиною. А йому відповідають, слухай, ну, от давай чесно. Ти не фоткався з цією людиною. Ні, він каже, я чесна людина, я тобі собі... Він при тобі працював? Працював. Ти його звільнив? Ні. А Милованов його звільнив? Звільнив. Тобто Милованов його звільнив, погану людину, рідіску, да? Але фоткається з ним. Це неприйнятно. Неважливо. Хтось там десь на середньому низькому рівні міністерство працював, але погана репутація дуже. Я цю людину звільнив. Да? І потім зробив, ну, нічого особистого. Да? Я ж не звільняв людей особисто, тому що вони мої вороги. Тому що вони не вкладалися в мою концепцію змін. Все. А у вас виходить, що є вороги. Але вони про це не знають, бо та ви ні, ну, не, я не, кажу. Не вкладаєте дивіться, в особисті нема... речі ось це ставлення. Я вам скажу, що хто в мене ворог. Ті, хто працюють проти державності України. Ой, так всі скажуть. Ви так всі скажуть, але в мене конкретно. Ні, я не балотуюся. Ви знаєте, ні, ну то ви говорите, знаєте, ті, хто проти державності, да, ну, це проти схоже. Ну і що схоже, але в цьому є правда. Ті, хто конкретно розбирають, там, намагаються нас, і я скажу, що це для мене означає. Це для мене ті люди, які намагаються нас засунути назад в Росію. Ну, це моя позиція. Да? Оці люди, є червона лінія для мене, я навіть з ними не буду співпрацювати, навіть якщо це потрібно 226 голосів для суперреформи, яка нас запустить в стратосферу економічну. Да? Все одно є для мене червона лінія. Тобто... Але я їх тримаю при собі і нікому намагаюся про них не говорити. Ну, коли до конкретки дійдемо. А все інше це нормально, це можна працювати з людьми. Добре, ваша оцінка найкращий Кабмін в історії України. Ну, звичайно, якщо наш. Якщо буде Гончарук, ну я не пну. Ні, звичайно, наш. Ну, а що ви питаєте, да? Ну, це звичайно, можемо обґрунтовувати, але... Ну, обґрунтуйте, давайте так, найбільший такий поступ, який вдалося здійснити... Ну, реформа ринку землі, 10 років тобто не важливо. Тобто все. Навіть, ну, поки ми не маємо, та з наступного року а це вже майбутники тобто саботують. Тобто це вже все зробили. Так. Маємо ще доробити, так. Але я хочу сказати, навіть найкраще це Міністерство економіки було, але я жартую, за мене. Ну, давайте, дуже скромно, да, ну, це більше жарти. Якщо так серйозно відрізати, я думаю, що попередників, майбутників не можна, це не етично говорити, да, порівнювати там Шмигаль, Гончарук. А нас навпаки, здається, да, я знаю, що нас, ну це таке трохи, знаєте. До нас були ті поганці, базарно, ми такі хороші. Базарно, це то по-простому, завжди валина на попередників або на майбутників, да. Оце відставляємо в сторону. І ми можемо задати питання, там у нас був Яценюк, у нас був Гройсман, да. Так. У Яценюка низька дуже... Дуже низький рейтинг. У Гройсмана вищий, але теж не дуже. Гройсман дійсно багато зробив такого компромісного. Я думаю, що у Гройсмана є велике майбутнє. Ну, я теж в меншості тут, але вважаю. У Яценюка він, на мою думку... У Гройсмана є своя стратегія. Це теж, да, українська стратегія. Я думаю, глядач нас зрозумів, так. Да. Але також, дивіться, Яценюк робив багато проринково. У Яценюка, він, ну, знаєте, він такий дуже самовпевнений, і це трошки відштовхує людей від нього. Тому, на мою думку, об'єктивно ці два Кабміна були непогані. Ну, вони там різні були, Яценюк першого, Яценюк другий, мені подобався перший Кабмін Яценюка краще, ну і у Гройсмана різні там люди були, але я думаю, що Гройсман в майбутньому буде успішним. Коли ви працювали на посаді очільника Мінекономрозвитку, от з якою вам корупцією доводилося стикатися? Ось саботажем найбільше... більше, знаєте, саботажем, бо корупцію... Але ж саботаж має бути, так, він же ж не просто саботаж заради саботажу, саботаж звичайно. Заради... Ну, дивіться, мені все в вересні спробували підкатити, тільки призначили там зразу, ну, а тут давай зустрінемося, а ми тебе будемо підтримувати. Ну, ти зайшов, ще нічого не розумієш, тебе всі кружать, так? Угу. Оцей конфетно-цвіточний чи як там період, так? Да? Ну, і я швидко зрозумів, що ті, хто кружать, вони щось хочуть, так? І коли мені перший раз там пояснили, що давай тут призначимо, я, типу, перестав це робити, на цих людей сказав, що...
Написав їм прямо, що я цим не займаюся. І до мене, в принципі, жодного разу більше не було таких під'їздів, підходів, знаєте, до снаряду з корупцією. Але дотиснули і на замів, і я думаю, що багато робили. Ну, наша зі мною боротися, якщо можна або вище, або нижче. Да? Воно так працює. Де ти починаєш упиратися, я ж знов-таки на особисте не переходив. Да? Я просто заяви писав в СБУ, якщо надо. Ну, чи там. Але я до всіх ставився рівно. Ну, тому я думаю, що корупція була, але я її бачив, знаєте, в тому плані, що от мені там, пам'ятаю, 3 мільярда комусь виділити, заносили чи 3 листа, чи 4, ми кілька разів ловили, то один департамент занесе, то інший, там виділити 3 мільярда. Добре, гривень. Дайте тоді оцінку як фаховий економіст. У нас взагалі багато крадуть? Багато. Ну, багато це як? Ну, тобто, у нас кажуть, економіка в тіні, там, зарплати в конвертах, але це, знаєте, це якось так, ну, ось, ефемерно, грубо кажучи. А ось багато це скільки? Ну, дивіться, ніхто ж не краде, от, типа, виділили гроші, і вони там в чемоданах винесли з міністерства, да, також. Ну, з міністерства ні, але деякі вантажівки заповнювали. Ну, це раніше було. В історії України, так. В історії України, да, мені навіть двері показували в Нацбанку, де просто мішки заносили і виносили, да. Зараз такого нема в Україні, да? Тут більше воно, ну, кеш може і гуляє, да, по всяким призначенням, по всяким. То це, гадайте, ті сумки, про які свого часу зараз говорили набагато в Верховній Раді, вони присутні досі? Ну, в мене є підозри, що присутні, але набагато менше, ніж раніше. В рази чи в десятки разів. Добре, а де крадуть найбільше тоді? Тобто найбільш ласі і прості шматки в плані ось корупційних діянь. Дивіться, найлегше красти через банківську систему. Ох. Це робилося до 2014 року. Як це крадеться? Ну, грубо кажучи, ви відкриваєте свій банк, там так. Ви даєте гроші своїм друзям, вони кажуть, що через 30 років повернуть. Під 2% в гривні, да? Там вже повернуть, не повернуть, може світ інший буде. Да? Та, може, або, по дешах, чи, да, а може, чи може і повернемо, бо інфляція. Да, таке. А в банку видаються гроші з Центробанка, ну, з Національного банку України. Це найкраще. Це прижали. Там може подобатися Гонтарєва, чи Смолій, чи Шевченка, можуть не подобатися. Можуть подобатися оці реформи МВФ, можуть не подобатися. Але це прижали. Сьогодні не можна от прям друкувати гроші, видавати в банки. Це всі зрозуміють, буде шум, буде галас буде стояти на всю Україну. Зразу опозиція прибіжить. Друге, де можна легко відносно красти гроші, це через держзакупівлі. Це коли, типу, ну, знаєте, ти у мене купуєш в держпідприємстві, взяв, там нічого не поставив, чи поставив пізніше, чи поставив погано, чи втридорога. Це теж, воно продовжується десь, але приїжджали в тому плані, що прозоро, розумієте? Ну, так, ну от так, прозоро, так. Воно всім оце отакого то стоїть, і воно дійсно поганий інструмент, тому що там тільки ціна, якості немає. Але красти стало, ну, не розкрадеш це прям, да? Це другий напрямок. Ну, третій напрямок – це пряме бюджетне фінансування. Виділити гроші на якусь програму, да, там, на якийсь заводик, щоб його побудувати, да? І там вже на заробити на цьому. Пане Тимофій, на жаль, маємо завершувати. Домовимо, що заходьте ще, гадаю, теми для обговорення у нас з вами буде. Дякую вам за розмову. Тимофій Милованов був нашим гостем. Це був на сьогодні таким розклад Кулініча на Апостроф ТВ. Залишайтеся з нами, бо далі буде.